аналізуємо, яка буквально зночі почалася із чергової масштабної російської атаки на Україну. Спочатку дронами вночі, зранку вже ракетами, деяким областям дісталося ще й вдень. Будемо про все це і не тільки говорити далі із нашими гостями. Сьогодні раді вітати в нашій студії Дмитра Лиховія, це головний редактор інтернет-видання «Новинарня». Моє вітання, Дмитре. Доброго здоров'я. Не хочу казати добрий вечір, але доброго здоров'я. Доброго здоров'я, це точно. Це зараз дуже актуальне вітання для всіх українців, які, зокрема, от мішенями є російських ракет, зокрема. Отже, що ми побачили сьогодні? Масштабна ракетна атака. Причому вона була комбінована із шахедами, із використанням кинджалів. Чого давно не було, наскільки я пам'ятаю. Це така відповідь на леопарди, чи це було їхнє таке планове, за вашими відчуттями? Ну, зараз багато хто намагається пояснити це відповіддю на леопарди, але ну, насправді ми ж рахуємо те, що йде пояснення від повітряних сил, йде пояснення від нашої розвідки, коли накопичується там якийсь запас можливості завдати ракетного удару, він відбувається. Зараз це відбувається десь в середньому плюс-мінус 10 днів, 2 тижні. Інколи трохи рідше, інколи трохи частіше. Факт, що ці ракетні нальоти стають менш масованими, тому що в Росії, хочеш не хочеш, трохи вичерпується запас ракет. Ну і ми бачимо, що стосується шахедів, які йдуть або після ракет, або перед, як засіб розвідки, ми бачимо, що вони, хіба що крім розвідувальної цілі, вже не мають якогось вирішального значення, тому що сьогодні скільки там їх, скільки було десятків, всі збиті, над Києвом всі збиті, вони хіба що можуть тільки виявляти і то не завжди нашу ППО, а як засіб ураження він уже не діє. Що стосується ракет, то я порахував спеціально на калькуляторі відсотків, скільки відсотків збитих ракет. О, там же ж треба так зауважувати, що окремо повітряні сили подають крилаті ракети і окремо подають керовані авіаційні ракети, і там окремо кинджали. І ну, сьогодні наче Х-22 не було, це ті, що були в Дніпрі і раніше в Сергіївці, і в Кременчуці, то без цього обійшлося. Але кинджали, так, дуже складні для їхнього збиття. Так от, що стосується крилатих ракет, збито більше 85%. Що стосується, це що стосується ракетного цього залпу взагалі. А що стосується крилатих, там, здається, навіть 92%. Це дуже високий показник ефективності нашої протиповітряної оборони. Це означає, що надана західними партнерами допомога працює, а ті відсотки, які не збиті, ну це саме припадають на ті кинджали, які додатково до цих основних калібрів і інших ракет там морського базування застосовуються. Це, на жаль, ну, мало що ми можемо протиставити зараз кинджалам. Поки що. Поки що, так. Угу. Але це така обнадійлива тенденція. Ми бачимо, що є влучання, є деякі ураження енергетичних об'єктів, але ну, хто в Києві живе, в нас сьогодні, наприклад, навіть планові відключення електрики не відбулися. Ми сьогодні цілий день зі світлом. Є на відміну від, да, здавалося. Ну, як не дивно це звучить, ми призвичаєлися не тільки до цих умов, коли треба забезпечувати свою діяльність, ми вже ну, звикли до того, що Збройні Сили збивають ну, майже всі ракети, які Росія використовує. Це, ну, це така ситуація такого цукцвангу, питання, от вони це роблять для того, щоб що? От, у мене було, власне, це питання, тому що я так само провела калькуляцію, і так само 85% від загальної кількості нарахувала. Звісно, ми не можемо не зауважити, що використані були кинджали, а це дуже дефіцитні ракети, їх всього кілька десятків. І якщо вже справа доходить до них, то, ну, напевно,
Напевно, є для цього якісь підстави. Нам важко прорахувати логіку Кремля, але все ж таки, фактично, ну, тієї мети, яку вони перед собою ставлять, вони не досягають. Єдиний раз їм це більш-менш так, напевно, вдалося, це в листопаді, коли відбувся частковий блекаут у нас, і то ми примудрилися із нього, дякуючи нашим енергетикам, їхньому подвигу, відносно швидко вийти. Отже, мета не досягається. Чи є сенс? Або питання сенсу – це взагалі не до росіян? Ну, звичайно, це не до росіян. Ми можемо говорити до себе. Ми маємо бути готові до будь-чого, в тому числі, ми ж пам'ятаємо, що вже відбулися пробні такі пуски по Києву ракет, зенітно-ракетних комплексів ППО С-400 по балістичній траєкторії. Це ті, які навіть не підпадають під повітряну тривогу, і вони прилітають раніше, ніж встигне спрацювати оповіщення, і люди встигнуть там переміститися в укриття, чи взагалі якось зреагувати. От, ну, вони спробували діяти ще й так. Але насправді, що ми для себе вже там з нашими там експертами фіксуємо, що середина зими залишилося позаду. Погода, на щастя, на нашому боці. Ми там бачили, що навіть страшні морози були навпаки в Росії. Ми бачили, що і економіка України, і господарка України, якщо можна так сказати, пристосувалася до життя в умовах лімітованого енергозабезпечення і електропостачання. Зараз у всіх є генератори. І плюс успішно працює наша ППО, і от той найгірший сценарій, який був пов'язаний із повторенням блекауту, як в листопаді, але ще в гірших масштабах, він не спрацював і навряд чи вже спрацює. Ну, це хоч-хоч, стукаємо по дереву за таким середньозваженим оптимістичним сценарієм. Тому що, ну, от немає в Росії спроможності вдарити стількома кинжалами або стількома високоточними ракетами, на яких у нас немає протидії, щоб вибити одразу цілий сегмент чи цілу мережу наших ТЕЦ і логістичних цих центрів електропостачання. Для чого вони це роблять далі от в таких от гомеопатичних дозах, якщо це можна так уже напівкумедно назвати, я не знаю. Ну, напевно, тому що можуть, але питання, до чого це призведе, ну, призведе до повільного вичерпування в них цього ракетного запасу без помітної шкоди для нас. Ну, ми можемо тільки, в принципі, потішитися, що ракети у них вичерпуються, а шкоди нам немає. Ми натомість поповнюємо свої резерви військові і ведемо, власне, конвенційну війну із застосуванням танків, ракет по військових цілях і так далі. До наземних наших справ далі звернімо наші погляди, і, зокрема, Сергія Череватого згадаємо і його заяву щодо Соледара. Він сказав, що організований відступ там відбувся наших ЗСУ, вони виконали свою місію, максимально перемоловши окупаційні війська. Там ці самі окупаційні війська втратили особовий склад розміром із дві чеченські війни, місто під вогнем контролем нині перебуває, і, власне, лінія оборони ЗСУ вирівнялася. От такі от підсумки надзвичайно пекельних боїв за Соледар. Зараз ще одна гаряча точка додається до тих, які вже були. Вугледар. Звідти інформації небагато, але, безумовно, ми її відстежуємо. Яку маєте ви і які бачите перспективи далі з огляду на те, яка тепер є лінія фронту? Ну, ті, хто має друзів і знайомих на Бахмутському напрямку, вони в останню чергу сприймають відхід із Соледара як якийсь там успіх, вирівнювання фронту, підсумок перемелення російських військ, тому що ми знаємо, що наших втрат там теж було дуже багато, і ми це бачимо по своїх стрічках в соціальних мережах, скільки хороших, відомих, знаних людей там загинуло за останні дні. В плані комунікаційному мені було, ну, трохи дивно, що реальний відхід із Соледара стався 16 січня, це вже навіть, ну, трохи так перебільшено, а повідомлення про це прийшло якого там 25-го. Ну, припустимо. Ну, тому що, ну, було дивно, коли втрата
першого за останні 7, здається, місяців, починаючи з початку липня минулого року, міста, ну не великого міста, але такого промислового центру, який став, в принципі, символом Соледар, вона замовчувалася. Ну от зараз так, вийшли на такі позиції, зараз основною точкою на лінії фронту залишається Бахмут, де ми будемо бачити продовження, і починає, ну як не дуже не хотілося б, щоб Вугледар став новим Соледаром, але ну певні ознаки такого є, тому що Росія, російська армія починає промацувати якісь такі більш-менш слабкі відрізки на лінії фронту, що вони ще можуть здобути, в першу чергу, для якоїсь такої іміджової своєї певної перемоги, тому що ну, ми бачимо, що вони воюють не тільки для того, щоб займати міста, вони воюють для того, щоб годувати свою аудиторію, своє російське населення якоюсь інформацією, яка буде ну, хоч трохи підтверджена реальними даними. От вони нарешті згодували їм взяття Соледара. І то воно відбулося насамперед не зусиллями російської регулярної армії, не так зусиллями мобіків цих, які стали результатом цієї великої російської мобілізації, а в першу чергу ПВК Вагнера, яка не жалкувала своїх ресурсів, в першу чергу зеків, там, будьмо відвертими, і завалили м'ясом от весь Соледар. Ну, можливо, нашою такою проблемною наступною точкою стане Вугледар, там, де зараз чорні запорожці тримають оборону. Ну, побачимо, як це буде відбуватися. Я б хотів би ще закцентувати увагу на тому, щоб не треба робити таку помилку і фетишизувати, я б сказав так, певні якісь наші позиції, як це уже, як на мене, стало з Бахмутом, і як це ледве не стало з Соледаром. Тому що коли ми кажемо фортеця Бахмут, яку ми не можемо здати, яку ми не можемо там, вона ніколи не впаде, ну і буває дуже боляче, коли такі міста, зрештою, падають і переходять в руки ворога. Ми знаємо, що наша мета значно ширша. Наша мета – звільнити весь Донбас і всю Східну і Південну Україну. І для цього можуть відбуватися певні тактичні рухи, певні відходи, як із Соледаром. І ну, не факт, що ця оборона потребує таких аж дуже великих жертв з нашого боку, як це, можливо, було з Соледаром. Тому що коли місто перетворюється на гору руїн і немає якоїсь тактичної цінності, ну, немає особливої потреби його так довго тримати, щоб німецька розвідка на закритих доповідях у Бундестазі говорила, що на цьому напрямку наші втрати обліковуються тризначним числом за добу, це коли загиблих 100 і більше. Це фактично повторення от найгіршого для нас періоду війни за десь кінець травня, початок червня і до липня минулого року, коли були бої за Сєвєродонецьк, Лисичанськ і за оту частину Донбасу. Ну, зараз лінія фронту більш-менш стабілізована і ми перебуваємо тільки в очікуванні якихось великих подій. Ми для цього отримуємо танки, Бредлі, нові ракети, нові снаряди. Росія для цього починає мобілізацію, у нас починається створення резерву. Ми стоїмо на порозі значно більших подій. До речі, щодо сигналів своїй аудиторії, то якщо у нас від самого початку мета була одна, дійсно звільнити нашу землю від окупантів, то в Росії плани постійно змінюються, точніше, вони йдуть за планом, але плани постійно змінюються. Починалося все із денацифікації, демілітаризації, а тепер вже декларується як те, що треба захищати Росію. Це, ну, захищати від чого Росію, це вже тільки вони знають. Але аудиторія і це теж з'їсть і піде покірно на подальші хвилі мобілізації, або все ж таки якось інакше можуть зреагувати на це? Вони роблять дуже багато, я маю на увазі російську пропаганду, для того, щоб перетворити цю війну, яку вони, по-моєму, вже дедалі частіше називають саме війною, а не спеціальною воєнною
операції на якусь таку народну війну за існування самої Росії, за існування самості Росії, проти якої там ополчився весь колективний Захід, НАТО, якісь там піндоси і ще будь-що, і для них оці ось постачання абрамсів і леопардів, яке ми дуже вітаємо, дуже йому тішимося, для них це просто додаткові аргументи для їхнього народу в тому, що проти Росії воює колективний Захід і навіть там нацистська Німеччина, яка за їхнім там за їхньою версією знову там повторює свої помилки часів Другої світової війни, знову виступає проти якоїсь там світлої Росії. Ну, мені здається, що вони самі не вірять в образ світлої Росії. Вони максимально культивують образ оцієї темної середньовічної Росії, в якій на передньому плані Пригожин, зеки, коли ці от засуджені стають якимись вітязями, коли негативний персонаж може бути прикладом для підростаючого покоління. От, але, ну, на жаль, і це погана новина для нас, що уже значну частину от цього повномасштабного вторгнення немає у нас підстав сподіватися на те, що російське суспільство пробудеться і в ньому якесь там світле начало почне якось, як навіть в часи Афганістану, ми пам'ятаємо, що були там якісь, була якась незгода, і зрештою це призвело до того, що радянські війська тоді змушені були вийти з Афганістану, коли побачили, що їм там нічого не світить. Зараз от Росія ще ніяк не підійшла і не видно оцього світла в кінці тунелю, коли їхнє суспільство зрозуміє і якось влада зорієнтується на те, що ну, немає для них світлого виходу в цій війні. Вони культивують оцей темний образ, який мусить подолати якийсь там Захід, і Україна як поле бою стане місцем якоїсь там іміджевої перемоги Росією над Заходом. Ну, вони, можливо, мабуть, тому що там вже не суспільство, а там просто населення, яке просто перебуває на цій території. На жаль. До нас зараз просто долучаться з подробицями щодо сьогоднішніх результатів російських атак, зокрема на Одещину і Одеську область. Сергій Братчук, речник голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю. Героям слава, ППО нашому слава, яке сьогодні надзвичайно добре попрацювало. Одещині дісталося сьогодні і вночі, і зранку, як і всім, але ще і вдень теж були запуски ракет по регіону. Які наслідки передусім і як швидко долаються? Ну, по-перше, коли ми говоримо про наші сили протиповітряної оборони, то сьогодні 4 ракети було знищено безпосередньо на території Одеси та Одеської області. Перша хвиля 3 калібри, потім ще одна атака з літака Су-35-го, Х-59-го, таку ракету збили, перед цим були калібри, я вже сказав. Тому, звичайно, подякуємо, котре довели свою не просто спроможність відбувати ворожі атаки, а й велику ефективність. На жаль, є влучання сьогодні в об'єкт енергетичної інфраструктури. Ми ще не зовсім ліквідували наслідки ракетного удару від 10 грудня минулого року, ще треба був певний час, але сьогодні ситуація ускладнилася після цього удару. Превентивні заходи були проведені ще від того, як почав лунати сигнал повітряної тривоги, почали вимикати об'єкти побутових абонентів, перш за все, звичайно, пріоритет – це військова інфраструктура, це критична інфраструктура, ну і, власне, наприклад, Одеський міський електротранспорт, він відразу пішов до депо, я кажу про трамваї та тролейбуси, це взагалі на сьогодні, на ранок виходило, як і вчора, 30% від рухомого складу всього міського електротранспорту. Ну і, власне, це допомагає нам потім ліквідовувати наслідки можливих влучань після можливих ракетних ударів. Поступово зараз, ну, по-перше, щодо водопостачання і критичної інфраструктури, то критична інфраструктура повністю вдалося знову зберегти те, що у нас є, і не вимикатися, тим більше, що готові до таких
А так, у нас є альтернативні джерела для енергоживлення таких об'єктів, я кажу перш за все про лікарні, пологові будинки, інші об'єкти, які забезпечують життєдіяльність міста і області. Ну, а коли ми говоримо про водопостачання, то були певні проблеми протягом цього дня, тому що сигнал повітряної тривоги, він лунав дуже довго зранку, потім знову була хвиля атаки. Так от, о 16-й годині заживили вже всі насоси, що стосується водоканалу, і просто вже йде технологічний процес, тобто наповнення водосистеми, власне, водою, для того, щоб вона надходила вже до помешкань одеситів. Було організовано підвіз і технічної води, і питної, були навіть подільні бювети за певними адресами, тобто одесити могли скористатися такою можливістю. Ну і зараз я не буду давати, звичайно, прогнозів, тому що робота тривала, роботи дуже багато. У нас постійно понад 200 аварійних бригад працюють над ліквідацією наслідків аварії. І зараз йдемо вже ближче до ночі. Сподіваюся, що все-таки це поступово, ми говоримо так, поступово будуть вмикатися побутові абоненти, вже є інформація і з Одеського району, і з міста, що такі включення у нас відбуваються. Не відразу усіх, це зрозуміло, але хоча б по кілька годин, я впевнений, нам вдасться до ранку, ну, можливо, трошечки там більше, але всім надати електроенергію до помешкань. Розумію, що важко, складно, але хотів би, користуючись нагодою, подякувати одеситам все-таки за розуміння, що війна, на жаль, триває, ще нам треба поборотися, і для Тилу це теж, звичайно, іспит, але це і наша боротьба, наша форма боротьби. Тому наразі ситуація от саме така. Дякую вам надзвичайно. Ви так вичерпно розказали пану Сергію, що всі питання, які я приготувала, в принципі, висвітлили і сказали, зокрема, і про розуміння одеситів, які тримаються, незважаючи на російські спроби і інформаційно, зокрема, розкачувати ситуацію, а ми таке знаємо, але ми на це не піддаємося, тримаємося, ну і, звісно, будемо триматися і далі. Дякую вам ще раз. Сергій Брачук, речник голови Одеської обласної військової адміністрації. Знай оперативнішу інформацію з Одеси, Одещини за підсумками сьогоднішньої чергової російської атаки. Пан Дмитро, далі повертаємось до наших сьогоднішніх підсумків дня. І от після ракетних, після військових, перейдемо до наших внутрішніх історій. А вони тут теж звучали не менш гучно. Зокрема, десь в обід просто сталася, що називається, миттєва карма із депутатом Миколою Тищенком, який просто за лічені години перестав бути і слугою народу, і заступником голови фракції, і вийшов, ну, тобто його виключили із фракції, і виключили із партії, бо він по якихось термінових справах вирушив до Таїланду. Ви знаєте, це вже другий заступник голови фракції «Слуга народу», який позбавляється своєї посади протягом цього тижня, а тиждень ще не завершився. Раніше такої реактивної реакції від партії влади не було, а зараз є. З чим це пов'язано? А я перепитаю, а з фракції самої його виключили, чи тільки із... Кажуть, так. Так? З фракції це... виключили, там... правда? Депутатом він все одно залишається, тому що обраний замуж. Ну, там в «Слузі народу» трохи своєрідна демократія. Вони можуть рішенням голови партії, я так розумію, однієї, яка і головою стала, просто будучи раніше речником партії, виключити будь-яку людину із партії. Ну буває. А чому блискавично на нього реакція пішла? Ми ж пам'ятаємо ресторан «Велюр» під час карантину, де відбувалися засідання «Слуг народу», там якісь бізнес-переговори. Ми пам'ятаємо, як Тищенко вже в 21-му році, але теж під час карантину влаштовував гучні святкування всупереч значить, правилам, які на той час існували, із салютами. І це теж тоді спричиняло значний негативний резонанс в суспільстві. Ми пам'ятаємо масу мемів про Тищенка, які теж виникали не на порожньому місці. Ми пам'ятаємо, як йому віддали на відкуп Закарпаття і що він там робив. Там вся область була завішана бігбордами, як він там віддано служить Зеленському. А ми розуміємо, чим специфічний регіон Закарпаття прикордонний. Ми, якщо повернутися далі в минуле, ми ж пам'ятаємо, що Коля Котлета – це не просто прізвисько, яке взялося з нічого. Це великий такий кримінальний бекграунд, і були судові справи.
справи, і були там рішення деякі, які просто десь заховали під сукно. Тобто на Тищенка набралося негативного якогось такого тягаря вже дуже багато, і це була та голка, яка зламала горб верблюда, але я все ж таки це підв'язую до цього такого навантаження до пакету рішень, який відбувся на цьому тижні, включно з заступником генпрокурора і заступником міністра громад і територій, і з працівниками вищих ланок Міністерства оборони. Ну і тут, щоб не створювати додатковий якийсь негативний такий імідж партії «Слуга народу», партія вирішила його виключити. Мабуть, вирішальним в цьому є, що це все відбувається у воєнний час, і партія почала реагувати на от саме переважання негативного цього от свого іміджу. Ага, ще ми пам'ятаємо, що Різніченко, який 1,5 мільярда там виписав на фітнес-тренерку на ремонт доріг, Старух із 300 вагонами гуманітарної допомоги той в Дніпропетровській області, цей в Запорізькій області. Все це лягає на образ, світовий образ президента Зеленського і його команди темними плямами. І ось коли цих темних плям стало дуже вже багато, а головне, коли про ці темні плями стало відомо широкій аудиторії, було прийнято рішення оце все так якось пакетом одночасно цих людей відставити. Але давайте поставимо питання так. А якби не було розслідувань журналістських на ці теми, якби про них не повідомляли там в соцмережах, якби не відбувся злив інформації про Миколу Тищенка, який виїхав на пляж в Таїланд всупереч уже наказу самого Зеленського. Чи відбулися б ці кадрові рішення, якби про них не писали ЗМІ? Але, ну, а про них знають там і говорять люди в вищих ешелонах влади, в кулуарах Верховної Ради вже дуже давно. Що ж, ніхто не знає, чим займається Різніченко? Всі знають. Ніхто не знає, чим займалися на Закарпатті? Всі знають. І от лише коли це стало надбанням широкої громадськості, то команда Зеленського вирішила подбати про своє реноме і якось отак от великою пачкою їх змістити, коли вже після того, коли вже довгий-довгий час йшло це накопичення. Ну, ще один момент в цьому є, це, мабуть, вплив наших західних союзників, особливо, що стосується пакету умов для збереження кандидатського статусу України до ЄС, а плюс вплив Сполучених Штатів як головного нашого донора і спонсора нашої власне боротьби. Але, наприклад, можна ще сказати, а де прізвище Татаров у цьому переліку? Його відставки очікували дуже багато хто, про нього теж говорили. Прізвище Татаров дуже багато в соцмережах. Власне, люди діляться, люди обурюються, люди приводять конкретний фактаж, розслідувачі теж. Тобто, поки що це на рівні, так би мовити, обговорень, а от реакції, хоча вже і петиції були, і все, що завгодно. Ну, все ж таки, є люди більш потрібні, є менш потрібні. Ну, Тищенко теж тривалий час був дуже потрібною людиною на рівні Києва, там, у різних бізнес-схемах. Ну, от зараз вирішили, що з ним можна таки розстатися. Можливо, колись у нас дійдуть руки нашого президента, і коли він грюкне по столу, до самого Татарова. Але все ж таки, ну, на нього зав'язано значно більше таких от політико-юридичних схем, і ми навпаки бачимо, що Татаров, хай би як проти нього не виступали наші західні партнери, він за деякими ознаками навіть нарощує свій вплив, ставить своїх людей в тому ж ДБР, намагається поставити десь там в судових структурах, ну і немає тієї реакції, яку від президента чекають. Можливо, вона в наступному пакеті його управлінських рішень якось настане.
Дмитре, як думаєте, чим завершиться історія, скандал, який відбувся із Міністерством оборони і закупівлями харчів? Всю цю історію ми відстежуємо від самого понеділка. Вона на різних стадіях перебувала. Зараз дійшла до стадії того, що треба реформувати, дуже сильно реформувати, в принципі, систему харчування у Збройних силах України, заявляє міністр оборони. Ну і відставки відбулися. А що далі? Це досить делікатна тема. Я б тут би не став би так одразу рубати з плеча, але от мій генеральний наразі висновок такий. Україна через 11 місяців протистояння повномасштабному вторгненню підійшла до... Ну, це не межа, це той період, коли ми не тільки встигаємо відбивати російську навалу, а й встигаємо займатися уже більш повноцінно, ніж попередні 11 місяців, внутрішньою політикою, якоюсь, якою-не-якою антикорупційною політикою, якоюсь боротьбою із якимись злочинами або темними справами, які вилазять назовні. І, тобто якось не те, що урівноважується, а нарешті є можливість зайнятися такими справами цивільного життя, які були обов'язковою ознакою нашою до 24 лютого, а потім на них просто махнули рукою. Закрили реєстри, перестали там займатися, ну, надавати доступ, наприклад, якимось ревізорам, спостерігачам. Тищенко, от зараз він став такий відомий, а насправді ж оцих от нелегальних, незаконних за корупційними схемами виїздів за кордон, їх тисячі. І якщо їх почати копати, то це буде, ну, там просто страшне поле, і там засвітяться дуже різноманітні люди. Коли все одно, і це все ще відбувається в умовах дуже обмеженого доступу до перевірки закупівель, тендерів, це все відбувається в умовах, коли дуже обмежено перевіряються збройні там якісь закупівлі на рівні Міністерства оборони. Але відбуваються витоки. Наприклад, так, витоки відбуваються. Ну, є люди, які мають доступ, є люди зацікавлені в тому, що, можливо, якогось сусіда утопити або іншого заступника. Mm-hmm. Це таке. Що стосується безпосередньо Міністерства оборони, то ми ж пам'ятаємо, що реформа системи харчування в МОУ і в Збройних силах, відповідно, відбувалася ще за президента Порошенка. Тоді було зроблено багато чого важливого і корисного, і за президента Зеленського, ну, пішов певний відкат у цьому напрямку. Хоча там уже тоді були і ананаси, і так далі. От зараз яйця, тоді ананаси. Ми розуміємо, ну і це теж факт, що в умовах війни, коли армія кількісно збільшилася втричі фактично, коли все вибухає, десь їздить, пересувається і при цьому дуже слабо піддається контролю, ну, складно реалізувати ту напрацьовану реформу харчування в такому вигляді, як вона була тоді. Ну, тобто складно, умовно кажучи, в Красну Гору між Соледаром і Бахмутом привезти ананаси, салати там і всі, скільки там, 200 страв чи продуктів за каталогом. От, тобто треба вже виходити з тих реалій, які є. Але це не заважає все ж таки відкривати тендери, принаймні ті, що стосуються тилових закупівель, ті, що стосуються харчування. Це не заважає розібратися із тим, чи насправді яйця вимірюються десятками, чи кілограмами, чи чим там ще. Тому що, ну, я не здивуюся, якщо перевірка покаже, що багато пояснень міністра Резнікова, якими він виправдовує от саме за цими пунктами, там, за цими яйцями ці конкретні закупівлі, що вони матимуть під собою підстави. Але ще менше здивуюся, якщо відкриється на цьому ж напрямку ще більше різних
різних темних справ, тому що ну, все це перебуває під завісою таємності, а охочих прикурити від схем, які ніхто не контролює, у нас завжди було дуже багато. Ну і хотілося, щоб оці справи про те, що вчора була заява Залужного, він за інше відповідає, але він так уже показав, що ну, він не міг це прокоментувати, що в Збройних силах нульова толерантність до корупції, і під це потрапляє Міністерство оборони теж. Ну, ще він сказав, що це неправильно перекладати відповідальність підлеглих на керівника, якщо, ну, зрештою, міністр дійсно міг бути не в курсі всіх тих от рухів, які можуть відбуватися на рівні, ну, скажімо так, його заступників або ще нижче. Так, але я тут ще от що маю сказати. Зараз у нас ці рішення приймаються на політичному рівні. У нас якось так виходить, що от є добрий цар у вигляді президента Зеленського, і він може покарати відлученням від посади або відлученням, там, ну, скажімо так, від корита в тому числі. Може покарати виключенням із партії, із фракції, зняттям із якогось напрямку і тому подібне. Але ж насправді ми демократична і маємо бути навіть в умовах війни демократичною правовою державою. В нас добре, крім впливових ЗМІ, в нас є антикорупційні органи, в нас є ДБР, в нас є НАБУ, в нас є антикорупційний суд, до речі, який поки що хуть-хуть тримається на рівні. В нас є Бюро економічної безпеки, в нас є структури, які створені в тому числі за участю західних партнерів і які покликані власне, всю цю рибу в темній воді виловити, навіть коли немає особливої охоти влади її показати. Ну, власне, будемо чекати їхніх висновків. Так, тому я маю на увазі, що НАБУ має дати свою відповідь на оцей скандал у Міністерстві оборони. Будемо чекати на цю відповідь і сподіваємось, вона не забариться і буде максимально об'єктивною. Дякую, Дмитре, за цю розмову, за аналітику. Дмитро Лиховій, головний редактор інтернет-видання «Новинарня», був сьогодні з нами у марафоні «Незламна країна». Вже буквально за кілька хвилин побачимось з вами у часі новини.